Як в будинок саману вмонтувати вікна? Оце, Міша, ви запитали. Оце писець. Розумієте, саман саману різні, да? Розні. Тому що вони різні. Якщо це мазанка, така як українська хата, то там збирається дерев'яний каркас, і там, де будуть вікна, то вам потрібно зробити, щоб стояв в цьому місці цей каркас. А далі монтуєте, як звичайне вікна, в каркасний будинок. Нічого там такого страшного нема. Наприклад, в нас є якийсь фасад, є вікно. Просто якщо це важкий саман, так званий, в ньому каркасу нема, він збирається як з кирпича, то там навіть я вам не скажу, як вікна ці вмонтувати, тому що саман – це така технологія, коли він все своє життя трошки-трошки міняє форму. Постійно міняє. Якщо він зволожується і потім висихає, в нього різні фізичні характеристики. Тому він під нагрузкою може зжиматися потроху. І старі хати, якщо ви подивитесь, вони як трошечки такі, їх, як в селі кажуть, до землі тягне. Тобто от вони от трошечки отак от там двері вже треба пригибатися, ось там десь вікна перекошені там і так далі. Тобто тому в саман не треба ставити великі вікна, там зазвичай вікна маленькі і вони криві, тому що самановий він от такий вісь, розумієте? Ось тому як поставити, так поставити. Та ж піна, та ж плівки або стізи, тобто все це можна використовувати, але заморочуватись там з теплим монтажом ні, не треба, тому що це стара технологія, вона на це не розрахована. Тобто звичайний простий монтаж згідно того ж ДСТУ. Якщо все ж таки це класична українська мазанка, то там, як правило, робиться дерев'яний каркас, і ось тоді в місцях, де потрібно вам встановлювати вікна або двері, повинні стояти стойки, бути перемички. Ось, і тоді цей каркас, він служить довше. Просто раніше на ці каркаси вони зазвичай в Україні ставились прямо на ґрунт, прямо от без фундаменту, прямо на ґрунт. І з часом дубовий цей каркас отут знизу починав підгнивати. І, звісно, це неравномірно, і тому ці вікна теж в старих будинках отакі перекособінені часто. Ось, але якщо ви ставите на фундамент, ну, то тоді так. Ця технологія може прослугувати десятиліття. І гарно вам служити, і дітям, і онукам вистачить. Ось, але якщо стара хата, ну тоді звертайте увагу, щоб по периметру вікна було як намного більше місця, тому що його буде вести цей саман. Для того, щоб загерметизувати, використовуються спеціальні монтажні піни. Вони такого блакитного кольору, вони більш еластичні. Тобто вони коли зжимаються і ви відпускаєте цю нагрузку, вони повертаються і займають той об'єм, котрий був первоначальний, як резина. Да? Ось. Тобто спеціально використовуєте утеплювачі, але... Ну, тобто два моменти. Перший, обов'язково дерев'яний каркас, формується рамка, в котру це вікно встановлюється, і по периметру вікна обов'язково залишаєте, ну так, по 3-4 см зазори, задуваєте їх там піною, герметизуєте стізом, це мастіки, або вітробар'єром ззовні, парабар'єром з внутрішньої сторони. Ось, і далі чим оздоблювати. Так просто обмазати глиною не вийде. Я коли дивився старі хати, котрі там в селі в нас розвалюються, спеціально, щоб вивчити цю технологію, то я от звернув увагу, що ну, глина, її ж вода розмиває потроху, то ось в зоні під вікном солома була суцільна. Тобто зазвичай в саман солому, вона називається посічна, її сікут. На такі коротенькі
щоб вона коротенька була, змішую з глиною, але в тих місцях, де може бути вода, там солома отака суцільна, і вона виконує роль як армування. І ось вона перекриває оцю зону відливу. Раніше ніхто металеві відливи не ставив. Тобто там була солома з глиною. Такий же самий підход, так, можна зробити і з по бокам, зверху, але я все ж таки розглянув би можливість зробити дерев'яний обклад по периметру вікна. Це для того, щоб ви могли перекрити оцей от зазор між вікном і стіною. Якщо ми подивимось зверху, ми з вами побачимо наступне. Наші стойки, наприклад, наше вікно, наша монтажна піна і далі обмазка саманом каркасу. І ось, щоб перекрити оцей стик, я би розглянув таку можливість, що зробити брусок тої товщини, якої нам потрібно фіксувати її до вікна, і цей стик перекрити дерев'яним обкладом. Тобто я би на вашому місці от розглядав би ось такий ось варіант. Зрозуміло. Ну, сподіваюся, що зрозуміло. Так, йдемо далі.